Правоохоронці класифікували вибух автівки полковника розвідки Максима Шаповала як теракт. Загиблий був командиром першої групи спецпризначенців, яка звільняла Донецький аеропорт у 2014 році, коли його тільки захопили терористи. В чоловіка залишилося двоє дітей. Це відео з камер спостереження. На ньому зафіксовано, як усе було. Видно, як стовп диму здіймається у небо на кілька десятків метрів. Вибух було чути у найближчих до місця трагедії районах Києва. Гучний хлопок такий. Було чутно далеко його. Ну, вийшли, стовп диму був такий. Постраждали співробітники ваші, правда? Так, пострадали. Можете, будь ласка, сказати? Ну, я откуда знаю, дівчинку? Хто-то з відділу кадрів, з дівчат, я не знаю. Я їх не знаю, в принципі. А двірник також? А двірник десь слідчий визвав його. Так, а що з ним сталося? Шукав. Ну, з осколком якимось там попало. Я не бачив його. Уже за кілька хвилин на місце події приїхали рятувальники, швидка і силовики. За деякий час в Нацполіції повідомили, в машині загинув військовослужбовець. Пізніше в Міноборони уточнили, за кермом був співробітник головного управління розвідки Максим Шаповал. Він загинув на місці. У військового залишилося двоє дітей. Шаповал був одним з кіборгів, які визволяли Донецький аеропорт. У Нацполіції те, що трапилося, назвали терактом. Внаслідок цього злочину є один потерпілий, це загиблий. Оскільки він є діючим військовослужбовцем, то ймовірно, що прокуратура визначатиме підслідність розслідування цього кримінального провадження. Який пристрій, якої потужності, саморобний чи стаціонарний, буде встановлено саме після того, як будуть проведені зараз первинні слідчі дії на місці злочину в Полісі. Справою займається військова прокуратура. Там озвучили деякі деталі трагедії. Терористичний акт був виконаний високими фахівцями. Сила вибухового пристрою, який був приведений в дію 8 годин 14 хвилин, була така, що на відстані більше 50 метрів, я прошу вибачення у родини, що я це озвучу, але більше, ніж на відстані 50 метрів на висоті першого поверху були знайдені частини тіла загиблого. Основною версією слідства є це російський слід. Будь-якої інформації про хід слідства немає. Даніл Снісар, Любов Кукла, новини телеканал Інтер.